про розуміння. Про розуміння ситуації. Тому трошки, може, градус знизимо, але ми шукаємо для всіх спільне рішення для України. На Львівщині досі стоїть пам'ятник Сталіну. Про це розповів Василь Кузан. Є такий український письменник, і він каже, що виявляється на Львівщині в одному з сіл стоїть пам'ятник Сталіну. Як може стояти пам'ятник Сталіну? А як же так? Збили пам'ятнику Сталіну голову і поставили голову Шевченка. Не всіх селі знають, що це пам'ятник Сталіну. Хоча формально це голова Шевченка. Але насправді ну, всі знають. Так от, коли я дивлюсь на пропозиції, узгоджені від міської Полтавської ради, підтримані пропозиції, нам роздали. У мене враження, що роздали пропозиції по збереженню пам'ятника Сталіну. Тому що що тут йде мова? Стосовно монумента Слави. Перейменувати монумент Слави на колону Томади Томана або колона Восі. Перейменувати. Ну, залишити. Ну, просто перейменувати, залишити пам'ятник Сталіну. Тобто навіть голову не збити. Так? Наступне. Перейменувати пам'ятник захисникам фортеці Полтава та коменданту Кельну на пам'ятник на місці Мазурівського бастіону. Тобто залишити пам'ятник Сталіну, просто перейменувати. Розумієте? А що це означає в реальності? Я не думаю, що це пропонували вороги України. Просто є нерозуміння, що для Кремля і для Путіна, насправді, будь-яка пам'ятка на території України, яка пов'язана з пригніченням України, і з посиленням слави Російської імперії, це означає привід для того, щоб сюди йшов його танк. Я ж не думаю, що тут є хоч одна людина, яка хотіла би, щоб йшов танк, а танк його ще було під Харковом, а від Харкова до Полтави, ну зовсім недалеко. А для них це привід, якби ви не перейменовували це пам'ятник. Розумієте?